Представниця клубу «Південна фіалка» Олена Колісніченко з квітня 2022 року втратила колекцію власних квітів, адже у Миколаєві не було централізованого водопостачання. Фіалка в відношенні до води вона дуже примхлива. Навіть та вода, що в нас зараз є як питна, для неї не підходить, її треба кип'ятити. Колекції нема, що майже все ми втратили. І мені написала жінка з Нової Одеси, Таня. Вона сказала, я вам хочу подарити фіалку. Я їй пишу, у нас нема води, у нас все погано. Ось вона нам передала перші дітки фіалок. Ми їх з Екатериною Євгенівною поділили, напополам поставили на пусті стелажі, подивилися. І мені наступного дня дзвонить Екатерина Євгенівна, каже, я не можу дивитися. Стелажі пусті, стоїть, п'ять діток, треба щось робити. І ми почали писати дівчатам, теж квітникарям по Україні. Дуже багато відгукнулося, прислали нам листо на вирощування. І ми потратили більше року для того, щоб хоч трошки відновити колекцію. Наталя відвідує квіткову виставку щороку. Востання була у 2021 році. Купує ті сорти фіалок, яких ще немає у власній колекції, каже жінка. У мене вдома дуже багато фіалок, 70 сортів. Я завжди заказую чи через інтернет, але сюди завжди приходжу, тому що я все одно повинна щось взяти. Хай буде. Уже нічим не здивувати мене. Купила. Я їх фотографую, щоб так не забути. І зараз не скажу, це я купила. Ализарин ДМ Денисенко, селекціонер. І що ще купила? І ось купила гіпноз фіалка. Такого нема в мене. Іноді такий буває сорт, що танцюють з бубном біля нього, щоб він квів. А так просто люблю і все, і вони квітуть. Сергій вирощує кактуси все життя. Розповідає, цей різновид квітів росте на півдні, адже тут є всі необхідні умови. На виставці представлено десь біля сотні видів. Це така невеличка доля цих рослин. Мені, наприклад, вони допомагали все життя. Вони знімають стрес. Коли ти на них смотриш, дивишся, і ти забуваєш про все. Про свою роботу, про якогось там злого начальника. Наприклад, про якісь гроші. Про все забуваєш, і це стало більш актуальним в наші важкі часи. Місцева жителька Марія каже, любить кактуси та вирішила збільшити колекцію. У мене вдома дуже багато кактусів, мабуть, штук 40. Іноді деякі цвітуть, але не всі. В общем, десь, може бути, в течение полутора лет или двох. Что-то я увлеклась. І придбаю. За словами представниці клубу «Південна фіалка» Олени Колісніченко, виставка квітів тривала з 22 до 24 лютого. Її відвідали понад 200 людей, які приходили, аби подивитися на квіти або поповнити власну колекцію, говорить жінка. Людям хочеться чогось красивого, гарного, встановити колекції, хоча б просто додому принести якусь гарну рослину, яка буде радувати. На виставці представили понад 200 колекційних рослин. Наступну виставку квітів планують організувати у травні, розповідає Олена Колісніченко. Юлія Голокос, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.